Новорічно-різдвяний період у Білій церкві на маршрутах міста курсують прикрашені святковою ілюмінацією тролейбуси. Ідею було започатковано водіями ще декілька років тому. Це була наша ідея, наших водіїв. Ми вже років 6, а то й 7 самі починали прибирати. Потім до нас долучився наш керівник. Я до нього ходила з таким проханням, пропозицією. Він підтримав. Не тільки підтримав, він нам позакупляв ці лампочки і так трошки, почав нам допомагати, і от результат. Таких тролейбусів по місту курсує 7. Всі пасажири приємно здивовані та вдячні за хороший настрій. Навіть трошки несподівано було так зайти в такий тролейбус, дуже красивий, нарядний. Навіть піднімається відразу новорічний настрій, такий дуже приємно в такому транспорті їхати. Поїздка в тролейбусі номер 1 мені дуже подобається, особливо коли заходиш в тролейбусі тепло, він прикрашений новорічними прикрасами, ялиночка стоїть, настрій піднімається, і навіть в моєму віці хочеться ще пожити довго і гарно. Самі водії тролейбусів стверджують, що у всіх пасажирів різна реакція, але в переважній більшості вона позитивна. Приємно від сліз людей, тому що в мене були пасажири, які дійсно сльози на очах з такою радістю. От що ви робите для людей? Ви робите просто казку. Тролейбуси прикрашені дощиками, ялинками, сніжинками та гірляндами. Транспорт прикрашено силами водіїв та керівництва. Ми не маємо великих коштів, оскільки підприємство наше на дотації, і воно є комунальним. З місцевого бюджету нам не виділяють кошти на придбання от таких от засобів, щоб прикрасити тролейбуси до цього свята, але наш керівник третій рік поспіль старається виділити якусь там певну суму, щоб закупити цю ілюмінацію і прикрасити тролейбуси, для того, щоб наші пасажири, котрі їздять у наших салонах, мали також піднесений святковий настрій. Єдине, що просять водіїв замін – це берегти обладнання для того, аби ще не один пасажир зміг насолодитися казковою поїздкою.